скільки тренувань в тиждень загалом виходить? Ну, загалом, тобто періоди підготовки, да, коли в нас по два тренування в день, це плюс-мінус 10-11 тренувань в тиждень. А коли нема такого, скажімо, нема такої потреби інтенсивно так тренуватися, то одне тренування в день і 5 тренувань. Угу. Ну, ти... Ранкові тренування — це найгірше, що є? Найгірше, що є, що може бути. Це кожен раз, я не знаю, що важче — перебороти себе чи відтренуватися. Спати хочеться. Для мене, для мене нема нічого гірше, напевно, за ранкові тренування. Ці ранкові підйоми, оце от просто. Я не знаю. У мене тренування починається ще до того, як я в зал попадаю. Ну, типу, знаєш, психологічно. Чого стільки хлопців зранку? Так вийшло сьогодні. Так, наприклад, вчора були дівчата, вчора взагалі було більше людей. Завтра зранку буде теж більше людей. Камер бояться. Чим особливості такого ігрового тренування? Казав Антон Володимирович, що це ще досить легке тренування, що таке розминочне. Це так, лайтове. Ввечері вже буде більше людей, ми ввечері вже будемо працювати. У нас таке більш каратешне тренування з ударами, зв'язками, з якимись тактичними моментами. Воно складніше, звичайно ж. Це тренування ще передавано ідею як кардіо. Скільки? Так. Фішка в тих ігрових тренуваннях в тому, що розвивається нам не тільки там якась фізуха, а крім того, що координація рухів, координація тіла і голова. Голова розминається разом з тілом в ігрових оцих правах. Тобі треба приймати якісь рішення, да? Це або на реакцію, або на вибір. Який калораж в день приходиться споживати, враховуючи яку інтенсивність тренувань? Чи не рахується? З тих херньою, чесно кажучи, не страдаю. Дружина теж не рахує? Я не знаю, хто то рахує, це такий самообман, знаєш. Ну, бо що таке калорійність? Це енергетична цінність того чи іншого продукту. Я, до речі, недавно стаття моя в XXL, останньо вийшла, там якраз про калорії і розказую. Ну, типу, все багато чого, ну, коли в певного продукту є якась калорійність, да, лише залежить, як, хто як це засвоїть, хто як, скажімо так, пережує ту їжу, хто що перед тим їв, пив, знаєш. Ну, це дуже відносно. Тобто один продукт, але має вже мати енергетичну цінність різну для різних людей. Тому рахувати це зовсім без сенсу. Якась особлива дієта? Що споживаєте, що ні? Я просто стараюся здорово харчуватись. Типу, от останні 2 місяці я відмовився від солодощів. І це набагато. І більше почав просто пити води і набагато краще себе почуваю. От вроді така дрібниця. І не дуже то й насправді, знаєш, складно від солодкого відмовитися. Я думав, що буде складно, але тут такий зробив експеримент. Не того, що там треба, це просто, бо мені було цікаво, і тому, можливо, я не відчуваю якогось такого стресу. Я спробував, мені сподобався результат, і я, типу, продовжую цю дієту. Фільм «Арнольда» бачили про веганство і спорт? Ні, ще не дивився. Я чув про нього, багато всі про нього говорять, я ще не дивився. Так, ну от чи можливо спортсмену бути вегетаріанцем і ефективно тренувати? Можливо, звичайно, що можливо. Ну, типу, не важливо, що ти їш, важливо, щоб твій організм отримував ті там мінерали, мікроелементи і вітаміни, які йому потрібні. Та, для нормального функціонування, особливо для тої роботи, яка вимагається від тіла. Все, можна і на м'ясі сидіти, можна на фруктах, можна на овочах. Ну, головне, щоб все було збалансовано і організм був якби повністю укомплектований тими речами, які йому треба.
коли тренуваємо, не так класно. Як хтось, можливо, собі може думає. Харчування ви використовуєте? Шекери, протеїни, протеїни? Я не, час від часу якісь там комплексні вітаміни. Типу, а нічого такого серйозного, нічого особливого. І нічого такого постійного. Можеш щось спробувати, там, не знаю, якийсь передзмагальний період. Ну, але знову ж таки, якісь вітаміни. Навіть БЦА, навіть того не фіг. Я от з дівчатами борчинями записував, і Оксана Лівач за 3 години тренування води випила на грам 100. Там сполоскали рухи, все. Подивився, що майже літр води пішло. Да, якась специфіка споживання води немає? Якийсь свій підхід до того, скільки треба води випивати? Треба пити чим побільше. Треба пити, бо як бачу, у нас інтенсивні тренування, з нас тече, з нас лиє, і треба цей водний баланс поповнювати, компенсувати. І воно дуже впливає на еластичність м'язів і на всі відновлювальні процеси. Тобто вода просто мусить бути. Як тільки хочеться пити, треба пити. Крім ось таких от тренувань ігрових і спеціалізованих, в залі ви працюєте чи ні? З тренажерами? Я не працюю. Взагалі? Взагалі. Мені тренування в качалці. Я колись пробував. І я дуже почав витрачати від того швидкість. Я відмовився просто-напросто. І в мене вся моя фізична підготовка складається лише з таких каратешних вправ. Що вони розвивають найбільше? Для чого вони?
Крута штука, бо заставляє швидко думати. В першу чергу, швидко думати, швидко приймати рішення, шукати нестандартні виходи з ситуації. Тобто є задача, як ти її виконаєш, нікого не хвилює. Треба задача перемогти. Да, ставляться, ну, як обмеження, певні правила встановлюються. І от ми працюємо. Треба було зранку теж тренувати реакцію. Що я сьогодні не получив. Тренер мені хренову команду підігнав. По команді більше двох баб, і по шансам мінімальні. Ну так, без сексизму, це чисто суто статистика. Нічого особистого. Деколи та сама, наприклад, гра, але з різними правилами, з різними обмеженнями, і вже по-інакшому твоя голова думає. Тобто сама задача, те, що найбільше потрібно під час бою, думати. Заставляє думати і швидко приймати рішення. Незважно те, що гра, але у вас досить сильно заводяться бажання виграти на тренуванні. Ота. Та, азарт, і, знаєш, приходить, як апетит приходить під час прийому їжі, так само і тут, на тренування. Ти тільки ж на розслабоні, там ще щось один раз можеш десь програти. На тому все. Включаєшся, думаєш, не хочу більше. Скільки в тиждень таких тренувань ігрових? Кожне тренування з такими елементами ігровими. Тобто, як мінімум, ну, кожне тренування. Кожне. Дуже рідко, коли так, щоб повністю тренування було, щоб воно суто таке було якесь типу, напрацьовування там технічні. Дуже рідко таке буває. Ти коли прийшов в карате, в тебе була база дзюдо і тайквондо, так? Ну, тайквондо. Дзюдо то не рахується, бо то в дитячому віці, знаєш, що я там походив пару місяців у якусь секцію, то не серйозно. Ну, от реально так, щоб дало мені якусь перевагу або поштовх, да, для того, щоб я успішно там все проявляв карате. Ну, це тайквондо. Ну, техніку ударів ногами, швидкість в ногах, легкість. Це таку багатосерійність, напевно. Коли діти приходять на карате, як на твою думку, їм варто ще чимось займатися до того, щоб якусь базу зробити? Гімнастика, там, теж тайквондо, чи ще щось? Звичайно. Ну, я рекомендую, тому що знаєш, чим більше людина розвинена всесторонньо, тим краще вона буде працювати потім в якомусь одному напрямку. І легше їй буде. І за рахунок того, що вона всесторонньо розвинена, вона буде більш креативніша під час самого бою. Тобто от карате, да, от, певні шаблони накладує на те, ну, типу, на спортсменів, певні шаблони роботи, те, що всі відпрацьовують, те, що переважно можна бачити, як працюють інші. І важко придумати щось нове, якщо ти сам лише в карате. Але якщо ти спостерігаєш там за тим самим боксом, чи за тайквондо, чи за боротьбою, чи за іншими видами спорту, за фехтуванням. Ну, якимись такими іншими видами спорту, не зовсім іншими, але суміжними, так? І якщо там звідти брати, аналізувати, брати якісь ідеї, то їх можна застосовувати в карате і за рахунок того працювати більш творчо. Одна з причин, що батьки не віддають дітей єдиноборства, це бояться за травматичність. Карате, в принципі, не вважається травматичним видом спорту, так? Наскільки ймовірність отримати травму в карате? І розкажи про свої травми. Через карате, які ні? Ймовірність отримати травму є будь-де, в будь-якому виді спорту. Я впевнений, що навіть в тому самому керлінгу це ж можна, знаєш, травмуватися. От. Тому тут взагалі, якщо не хочеш травмуватися, взагалі краще дитину вдома закрити. Не то, що на спорт давати, просто закрити вдома, навіть в школу не відпускати, бо в школі теж діти дуріють і часто і б'ють там коліна, ламають руки, знаєш. Навіть просто між собою б'ються і так далі. В ліс боятись, вовка боятись, в ліс не ходити, знаєш. Або... Які в тебе травми? Що від карти? Що в мене? Найсерйозніша моя травма – це розрив передньої хрестовидної зв'язки, розрив двох мінісків, але то не каратешна травма. Я
травмувався, коли футбол грабався. Ну от. А реально в карате, ну, типу, таких, щоб серйозних травм, враховуючи там, не знаю, ту кількість тренувань, інтенсивність тренувань, то травм самих насправді мало. А одне з питань, яке часто задають, яке нам писали наші глядачі, ніс часто ламають в карате? Ні, не часто. Не часто. Це десь випадково, якщо... Ну, в мене, в мене ніс був поломаний ще до карате. Пару разів. Ну, було пару разів, що прикладалися по носі, ну, типу. Та ви знову ж таки, ну, кого тут винити, крім самого себе? Сам пропустив. Ну, то й все. Що тут буває? Жопа! Губа! Жопа! Коліна! Жопа! Жопа! Губа! Хорошо, молодці, зразу ви уваги, добре. І уваги, і... Хорошо, добре, і третій вирішальник, хто там це йде? Один, і... Жопа! Гула! Коліна! Гула! Коліна! Жопа! Гула! Коліна! Гула! Жопа! Голова! Коліна! Коліна! Жопа! Жопа! Гула! Ще рекомендація теж для батьків. Завжди питання стоїть гроші. Скільки коштує обмундирування саме просте для того, щоб заплати дитину? Розумієш, ти давно не купував, напевно? Я давно не купував, але знає, будь-який спорт потребує грошей. Ну, в батьків часто таке, типу, не знаю, відношення до спорту. Типу, як просто спіхнути дитину, щоб вона була чимось зайнята там 1.5-2 години в день. І все. Але насправді спорт дуже розвиває. Спорт, ну, спорт потрібен дітям. І будь-який спорт вимагає фінансових витрат. Починаючи від екіпіровки, закінчуючи змаганнями і якимись зборами. Тобто будь-яким виїздом. І карате в тому плані ще досить дешевий вид спорту. Реально дитину можна вдіти там, в хороше обладнання повністю. Та? Кімоно, футощитки, накладки, пояс, капа, бандаж. $300-400 можна влізти. Ну так, щоб повністю, типу, і мати, типу, і червоний, і синій екіпіровку, типу, підготувати дитину до змагань. Які 400, тебе взагалі дня? У тебе зранку 8 тренування і потім... Ну зараз у нас такий період, так, підготовка до сезону, тому 2 тренування в день, 8 ранку. 8 ранку з 8 до 9 і з 7.30 до 9 вечора. Два тренування, між тренуваннями їжу, вирішую якісь свої справи, робочі, свої такі, якісь зйомки, фотосесії, знаєш, інтерв'ю, ну різне буває досить часто, тому цілий день постійно в русі. Уважно, Стріса Миколаївич, він має або взяти, розірвати дистанцію, або запікнати, да? І ми от таким чином працюємо, так? 1-0, до 3 балів. Там теж до того балі працює. Там кидаємо фішечки. Тут нас лишається. Нам треба чуть туди відсунутися. Тут ми лишаємося працювати з м'ячиком так само, як було. Наскільки міняється цей режим саме тренування в час, коли йде вже змагальний сезон? Змагальний сезон ми тренуємося переважно, знаю, вже перед самими змаганнями. Ну і звичайно, що приїжджаємо, повертаємося додому. Тут в режимі одне тренування на день. У нас відбувається так, щоб. І якби і встигнути відновитись від змагань і в той же час підтримувати форму. Розкажи про хлопців, які тренуються з Польщі, я розумію, і ще звідки зараз? З Ізраїля. От недавно ще був хлопець з Фінляндії, приїжджав до нас. І перед тим ще два інших хлопці з Польщі були. І з Чилі до нас минулого місяця так само хлопець приїжджав. Вони виступають свої збірні? Так. Ні, вони виступають, це діючі спортсмени, які там хтось відбирається, пробує дібратися в збірну, а хтось вже виступає в збірні. І вони просто знають, що тут хороший рівень, що тут є багато так би, старших спортсменів, з якими можна якісно попрацювати, і тому вони просто вибирають якісь через мене, через тренера, бо знають, що ну, типу, його методики, всім цікаво подивитися, як ми тренуємося. Back.
Ти не зняв? Ти не зняв? Така серйозна штука, я, чесно кажучи, я сам не знаю до кінця, як воно працює, воно якесь створює там. Подає якісь електричні імпульси, які позитивно впливають на циркуляцію крові в твоєму організмі. І, власне, проганяють кров навіть в тих мікрокапілярах і вивільняють, типу, кисень звідти. І суть в тому, що воно стимулює, типу, так, якби, оцей трансфер кисню, типу, з крові в м'язи. І ти це класно почуваєш. І воно дуже покращує, типу, відновлювальні процеси. А при інтенсивних навантаженнях це відновлення дуже важлива річ. Я зараз так не відчуваю вже, типу, ефект, але після перших двох разів, ну, ти лежиш, коли просто лежиш, 8 хвилин, да, сет, і ти нічого не відчуваєш, що з тобою щось робиться і так далі. Але от потім ти встаєш, і в тебе ж голова може крутитися, ну, бо відкисню, так? І от перші рази я дуже це відчував, і особливо на мене навіть така реакція була, аж така, знаєш, підвищена, така загострена, не так класно чухався на тренуванні. Вже трошки звик до того, бо кожен день по декілька разів це пробую. От, вже організм звик до того. Але перші рази був дуже крутий ефект. Він привіз то з Польщі, тестує на нас, бо то дорога штука. 4-5 тисяч євро коштує. От, і йому дали, він там з якоюсь медичною компанією співпрацює, от йому дали це, щоб він потестив. Він на собі пробує і нам повтаю пробує. І оцінений рівень сьогоднішній. Оксани Лівич. Чесно, дуже круто, я не сподівався. Я щось думав, що вона буде більш зажата, більш така розкоординована, але чуєха рубає. Ні, молодець, і старалася, і досить класно працювала. Бо такі, типу, на перший погляд, прості вправи, та, але насправді не такі вони вже й прості, коли берешся їх робити сам.